Звісно, насамперед привітаю наших військових з Днем сухопутних військ. Це найчисельніший вид Збройних сил України. І це ті герої, які зараз утримують лінію фронту на своєму характері, на навичках, на мужності. Думаю, що жодна армія світу не має таких досвідчених сухопутних військ. Але, звісно, окрім героїзму, потрібна і зброя. І тут ми розраховуємо і на власні можливості, і на наших партнерів. Хоча от обраний президент США Дональд Трамп в інтерв'ю журналу «Таймс», який фактично визнав його героєм, людиною року, так от тут Трамп сказав, що він категорично не згодний з тим, щоб посилати ракети на сотні миль у глиб Росії. Чому ми це робимо? Він мав на увазі ті американські ракети, які передаються Україні. Ну, як на мене, треба їх використовувати, тому що ворог буде мати менше можливі проекти, коли наші партнери дають нам зброю, як от данська ініціатива, де ми замовляємо за їхні гроші зброю на наших оборонних підприємствах, або створюються спільні підприємства на території України або за межами України для озброєння української армії. Тут ми знаємо про приклади від німецької компанії Rheinmetall, знаємо про турецьку компанію BKR McKenna, яка пропонує низку безпілотників. Є і інші вкрай цікаві проекти. Так от тут цікаво, що до цього переліку спільних потенційних підприємств додалася і фінська група оборонних та безпекових технологій під назвою Summa Defense. Ця компанія зараз в співпраці з українськими партнерами планує відкрити завод з виробництва безпілотників у Фінляндії. Це не лише безпілотники повітряні, в перспективі йдеться і про наземні, і про морські дрони. І от компанія Summa Defense Ltd. створює дочірнє підприємство Summa Drones, яка в свою чергу буде долучати до роботи низку українських підприємств, які створюють таку спільну групу компаній, яка буде виготовляти різні озброєння насамперед для потреб України. І в цей перелік українських компаній входить компанія Cort, компанія Elf System, Sky Assist, MPC Development. Це, власне, компанії, які здійснюють розробку дронів, виготовляють різні комплектуючі, забезпечують програмне забезпечення. От зараз до нас долучається Вадим Кодачигов, це директор компанії Cort, компанія оборонних і радіоелектронних технологій, розробник також бойового дрону Hunter Killer 20, яка входить до цієї ініціативи. Пане Вадиме, вітаю вас, радий бачити і чути. Я також радий бачити, вітаю всіх. У мене тут світла немає, тому я в такому режимі очікування світла, але є настрій, а це головне. Ну, головне – світлі ідеї, які мають реалізуватися на лінії фронту. От ваша компанія, як я розумію, входить до переліку тих п'яти компаній, які разом з фінами збираються створювати спільне підприємство. І з 25-го року вже мають зробити такі певні просування в цьому напрямку. Якщо не вдаватись в особливі деталі, які не повинен знати противник, все-таки що можна от зараз розповісти нашим глядачам, в чому сенс цієї ініціативи, чому фіни зацікавились вашою компанією і тими компаніями, які раніше перерахував? Ну, по-перше, інтерес до українських технологій, військових технологій у світі зараз дуже великий, і всі це розуміють. Тому це не перша пропозиція до нас, як до компанії, яка є розробником, а ми саме розробник. Ми не складальник, ми не імпортер, ми саме розробники, ми розробляємо засоби зв'язку, ми розробляємо бойові літаки, ми займаємося знищенням, тому до нас дуже великий інтерес. І хочу деякі деталі, можливо, це інтересно буде там нашим глядачам. Ми створюємо спільне підприємство на двох базових позиціях. Позиція перша – ми не передаємо нікому українські технології. Українські технології залишаються власністю українських компаній. Ми складальне виробництво, організовуємо там складальне виробництво, які потім дають можливість фінській армії долучати наші технології до своєї армії. Тому
По-перше, ми озброїмо всі країни, які знаходяться повз Російської Федерації, для того, щоб вони, ну як то кажучи, держали одне місце в напрузі своє, що навколо Російської Федерації. Ми створимо страни, які будуть, ми створимо країни, ми створимо армії, які будуть здатні не тільки оборонятись, а будуть мати змогу дати достойну відсіч Російської Федерації, в случаї, якщо в них якісь там слюні потечуть в якусь іншу сторону. Це по-перше. По-друге, базовим условієм, базовою вимогою нашої на створення спільних підприємств з будь-якими країнами, які допомагають Україні, являється те, що ми частину озброєння, яке буде вироблятися на території Фінляндії, Фінляндія буде закупляти для потреб української армії, передавати для української армії. Оце базові условия, які ми видвигаємо на будь-які території, на будь-які країни. Ну, перше, це країна повинна допомагати Україні, а по-друге, частина озброєння, яке ми будемо виробляти там, буде передаватись безкоштовно українській армії. Вадим, а чи є розуміння там по обсягам, по термінам, по кількостям, по зразкам, і що насамперед буде в першу чергу виготовлятися? Чи будуть це якраз от ваші зразки ударних бойових дронів, чи будуть це зразки бойових дронів від тих компаній, які раніше називав? Що буде в основі саме продукту? Дивіться, ми створюємо, тобто тут кожна компанія відповідає за себе. В нас Сума Дефенс, спільне підприємство, воно вже створено, до речі, воно не планується, воно вже створено. Воно має назву Корт Сума Дефенс, тобто це спільне підприємство, яке в нас, в якому два співзасновника, це співзасновник Корт і співзасновник Сума Дефенс. Ми будемо виробляти на території Фінляндії повністю всю нашу продукцію, яку ми виробляємо і в Україні. І вся ця продукція буде поставлена на озброєння як фінської армії, так і буде поступати за кошти фінського уряду, вона буде поступати для потреб української армії. А коли ми говоримо зараз про замовлення вашої продукції з боку наших замовників, там Мінцифри, Міноборони, волонтерів, чи як зараз цей процес налагоджений, що тут можна сказати, які там вади існують чи не вади? Вади, по-перше, в нас є основна вада. Це вада, по-перше, я вважаю, що наша держава досі не розуміє того, що, по-перше, фінансування закупівлі потребують саме виробники, не імпортери, які там є логістичними компаніями. Ми ніколи не зможемо конкурувати з китайцями, але давайте собі представимо таку ситуацію. Коли я був на війні, то в мене було співвідношення 1 до 100. Тобто нас було 100, а їх було 10 тисяч. І я розумію, що ми їх ніколи не затопчемо. Зараз, якщо ми підемо по тому самому путі, якщо ми будемо закупляти те, що найдешевше, ми купляємо в Китаї 1000 дронів, вони купляють 100 тисяч дронів. Тому єдиний вихід, ми можемо виграти цю війну виключно технологіями. Але для того, щоб ми виграли цю війну технологіями, то наша держава повинна звернути увагу, перш за все, на виробників, які виробляють і розробляють дрони. Тому що ми, виробники, ми не купуємо свої квартири в Іспанії. Все, що ми заробляємо тут, в Україні, ми вкладаємо в нові розробки, тому що ми розуміємо, що таке конкуренція, по-перше. А по-друге, мої пацани воюють зараз там. І я з ними спілкуюсь там кожного дня. Тому я все трачу, те, що я можу тратити, я трачу, витрачаю виключно на розробки. Тому, по-перше, акцент на українських виробників. По-друге, зараз в мене є контракти з Міністерством оборони, але ті контракти, які я маю, це мені так на півмісяця, я їх можу впав. В мене підприємство загружено десь на 10%. На 10%. Мені не вистачає об'ємів. І я розумію, що їх не вистачає виключно тому, що в нашій державі не вистачає бюджету для того, щоб фінансувати закупки. І який вихід тому є? Тобто я не жаліюсь, я розумію проблему і я знаю, як її вирішити. Вирішити її можна тим, що ми можемо запропонувати обмеження, зняти обмеження з експорту озброєння. Як це працює?
перше, друге, третє. Буквально одна хвилина. Я розумію, що ви підтримуєте ініціативу з розблокуванням експорту від наших виробників. Думаю, що ми так само це будемо підтримувати, що може логічний і правильний крок. Дуже дякую за включення. Сподіваюся за те, що ваша робота з компанією Sumo Defense дасть результати, і ми побачимо більше виробів, які вами розроблені, і які буде використовувати українська армія на полі бою. Дуже дякую за включення. Це був Вадим Кодачігов, директор компанії Cord, яка заснувала спільне підприємство з фінськими партнерами за напрямком безпілотних систем. У нас зараз близько там 500 компаній, які роблять безпілотні комплекси повітряні, і 200 компаній, які скеровують свої зусилля на створення наземних роботизованих систем. Це теж вкрай важливий технологічний напрямок. Одна з таких розробок – це модульна наземна роботизована платформа з назвою Терміт від компанії Tencor. Перші зразки цього Терміту надійшли до Збройних сил України, якщо не помиляюся, в лютому. Зараз ця роботизована платформа пройшла кодифікацію і натівську кодифікацію, що дозволяє закуповувати її збройними силами. Це, як на мене, така одна з платформ, яка чітко балансує вартість і ефективність. В межах виконуваних завдань ціну найбільш оптимальний зразок роботизовані платформи. І зараз ми більш детально поговоримо про цю розробку і про саму компанію з людьми, які, власне, забезпечують супроводження і вдосконалення цього продукту. Зараз до нас долучається Максим Васильченко, це співзасновник і директор компанії Tencor, де виготовляють цю модульну наземну роботизовану платформу з назвою Терміт. Пане Максиме, вітаю вас, радий бачити і чути. Да, вітаю вас, дякую, що запросили. Хотів би, щоб ви трошки розказали нашим глядачам, що ваша платформа може, як вона використовується на полі бою і які відгуки від військових. Тому що ми там знайшли багато цікавого, гарного відео. Дійсно, це така, ну, як на мене, красень з точки зору технологічності і можливості. Так от розкажіть, що вона робить на полі бою, а наші глядачі зараз побачать, як вона виглядає вживу. Дякую за запитання. Дивіться, ця платформа першочергово використовується як платформа логістична для перевезення вантажів дистанційно керованим методом, для того, щоб наші військовослужбовці це робили максимально безпечно для себе і перевозили необхідний вантаж на ті позиції, яким необхідно, використовуючи дистанційний пульт та дистанційне керування. Тому першочергово вона використовується саме як логістична платформа. Інше призначення цієї платформи модульної – це якраз інженерні використання або використання платформи разом зі зброєю, як у вас зараз на відео показується. Ну, про ТТХ так ви потім трошки скажете більш детально, але мене ще не менш цікавить, окрім технічних можливостей, як вам вдалося за короткий проміжок часу забезпечити таке масове виробництво цієї платформи, тому що, як я розумію, ми говоримо вже про таке, ну, не один десяток платформ, які використовуються збройними силами, іншими там військовими формуваннями. Як ви забезпечили це масштабування? Ну, по-перше, мої колеги, партнери, ми всі займаємося бізнесом вже дуже давно, і всі ми займаємося саме машинобудівним бізнесом. Тому в нас є великий досвід саме для масштабування розробок, і це, ну, наш цей скіл допомагає нам дуже швидко масштабуватись. Але ми не були готові до того, як змінюються правила на полі бою, до того, як технології дуже швидко змінюється, і ми мали пристосовуватися і до сих пір пристосовуємося до цих змін на полі бою. І завдяки саме військовослужбовцям та бригадам, які використовують ці дрони, ми збираємо цей нескінченний запас ідей, як і що можна покращувати, і використовуємо це по максимальному, наскільки це можливо. Ну, тоді зараз прийдемо до технічних можливостей. Платформа може перевозити вантаж 300 кілограмів плюс 700 кілограмів на причепі, запас ходу 20 кілометрів, здатність маневрувати понад 1,5 години. Можуть встановлюватися різні бойові модулі на цю платформу. Звідси виникає питання, чи не було побажань з боку наших військових можливо вдосконалювати, щоб платформа їздила швидше, довше там і таке інше. От які були реакції від військових після першого досвіду використання вашого терміту?
Дивіться, да, ми всі ТТХ не показуємо, по-перше, для того, щоб ці дані не могли використати проти нас наш ворог. Вони є на сайті на вашому. Так, да, тому на сайті ті ТТХ, які необхідно, щоб вони були. От, і ці ТТХ, вони, так як наша платформа модульна, ми можемо їх змінювати в будь-яку сторону. От. І знову ж, завдяки тому винахідливості, скажімо так, наших військових службовців, ми розробили цю модульну систему так, що вони можуть збільшувати запас ходу при необхідності, або навпаки, якщо не треба таким, скажімо, запас ходу, зменшувати цей запас. От. Плюс ми зробили можливим встановлення на нашу платформу будь-якого типу зв'язку, для того, щоб ворог не міг просто гадати, сканувати частоти, і наші хлопці могли застосовувати ті засоби зв'язку, які в них є в наявності, або ті інженерні рішення, які в них є в наявності. От. Це основна ідея нашого вирвування. Які зараз основні потреби для збільшення виготовлення цих платформ? І хто зараз є основним замовником? Буквально там 4 грудня на вашому сайті було повідомлення, що фонд «Коло» зібрав значну кількість коштів в межах там 7 мільйонів гривень, якщо не помиляюся, на 13 роботизованих платформ, які були передані 110-й окремій механізованій бригаді. Виникає питання, окрім волонтерських ініціатив, є підтримка чи є там пакет замовлень з боку Міноборони, Мінцифри? Як з цим? Дивіться, на сьогодні 100% замовлень – це у нас є саме такі фонди, як фонд «Коло», Тарас Ачмут фонд, «Притули», або це просто бізнес, який хоче допомогти армії, купляє в нас ці платформи. Зі сторони держави, від Міноборони у нас на сьогодні договорів та контрактів немає. І зі сторони ДССЗІ ми на стадії переговорів по договорам, тому що вирішували ряд питань бюрократичних, тому що держава не була готова до війни, у нас не було ніякої, так скажемо, паперової інфраструктури, як це правильно робити, і ми багато витратили часу на вирішення цих питань. Зараз маємо надію, що до кінця року в нас з'явиться перший контракт зі сторони саме Держспецзв'язку. Агенція оборонних закупівель отримала від нас комерційну. От, і будемо чекати на наступний рік. Наступний рік має бути поворотним саме в наземних технологіях. І є вже ряд людей зі сторони держави, зі сторони Мінстратегпрому, які готові з нами складати діалог, з нами, з усіма розробниками, я маю на увазі, для того, щоб забезпечити наших воїнів засобами логістичними, бойовими або інженерними. Ну, як воно буде, це вже побачимо на початку 2025 року. Ми зі своєї сторони, як розробники, створили сьогодні саме вже офіційно відкрили асоціацію роботизованих сил. І будемо намагатися співпрацювати з державою більш плідно для досягнення єдиної мети – це нашої перемоги та збереження життів наших воїнів. Пане Максиме, я наостанок хотів би запитати, чи є така горизонтальна співпраця з іншими розробниками наземних роботизованих платформ? Ми зараз згадали побіжно про асоціацію, я не знаю, що це за структура, можливо, це дійсно нова ініціатива. І яким чином здійснюється обмін досвідом між різними компаніями, аби пришвидшити цей процес створення такого якісного продукту, який дійсно буде переважати противника на полі бою? Ми пересікаємося завдяки, знову, BrayOne, це Мінцифри, за допомогою і різних інноваційних фондів на різних хакатонах, на західах, для того, щоб ми спілкувалися та покращували наші технології. Тому ми всі на сьогодні як партнери, тому що скільки б нас не було, скільки б виробів ми не робили, цього все одно мало. От. І в нас є багато чатів між собою, багато зустрічей неофіційних, про які ніхто не знає, де ми піднімаємо питання, які для нас важливі, для того, щоб послухати один одного, для вирішення цих питань. Або ми це переносимо на папір і йдемо вже до держави
з нашими питаннями або пропозиціями по нашому. Пане Максиме, дуже дякую за включення, за ту роботу, яку ви здійснюєте зараз зі своєю командою для того, аби українські збройні сили ставали більш технологічними, саме за рахунок роботизованих платформ знищували противника, а не лише за рахунок нашої піхоти. Нагадаю, що це був Максим Васильченко, співзасновник і директор компанії Tencor, де серійно виготовляють цю мобільну роботизовану платформу з назвою Терміт. Ця платформа може використовуватися для різних місій і бойових, і інженерних, і логістичних. І питання в тому, що дійсно відбувалося масштабування таких зразків, бачимо, що насправді питання замовлень з боку Міноборони і Мінцифри все-таки дещо, скажімо так, запізнюється з потенціалом тих компаній, які можуть запропонувати нашим силам оборони такі технологічні рішення. Ось такими були головні воєнно-технічні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».